Ще в середині вересня, патрулюючи вулиці Мукачева, поліцейські помітили авто, припарковане з порушенням правил дорожнього руху. Вирішили вияснити обставини, вказати водієві машини на порушення, натомість шофер іномарки натиснув на газ та подався навтики від правоохоронців. Без повороту ще приїхав, так? Передавай орієнтування. Утікаючи від полісменів, водій іномарки не впорався з керуванням і вже за кілька метрів по вулиці Шевченка вчинив ДТП. Заглушіть автомобіль. Тримайте руки так, щоб я їх бачив. Як вас звати, як до вас можна звертатися? Слава. Пан Слава. Будь ласка, руки з кишень. Зніс залізну огорожу, зачепив та заїхав через бордюр на вулицю Шевченка. Після цього патрульні попросили його вийти з автомобіля, заглушити двигун. Але водій поводився невідповідно до ситуації і вже згодом почав тікати. Не втручайтеся, згідно статті 45 до вас застосовується спецзасіб кайданки. Він вдарив одного з патрульних поліцейських, іншого схопив за руку. І патрульні поліцейські були змушені одягнути на нього кайданки. До нього не застосовувалася надмірна фізична сила. Згодом виявилось, що цей чоловік – прокурор Мукачева, Луп'як Ярослав Ярославович, 1990 року народження. До лікарні чоловіка, вочевидь, на підпитку доставили. Проте поліцейським до потерпілого зась. Для освідчення їх не впустили. Виявилось, що 26-річний прокурор – син головного лікаря Мукачівської ЦРЛ. І тут у чоловіка, який ще кілька хвилин тому втікав від поліцейських та ще й намагався битися, черепно-мозкова і струс мозку. Діагностували струс головного мозку і закриту черепно-мозкову травму. Наразі він перебуває в лікарні. Прокуратурі кажуть, розпочато кримінальне провадження, а також низка службових перевірок. Слідчим відділом прокуратури Закарпатської області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286, це вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Після того, як сталося це ДТП, працівника прокуратури затримали патрульні, які доставили його в Мукачівську центральну районну лікарню. Також є інформація, що патрульні зареєстрували кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України, це опір працівникам поліції. Призначено ще ряд експертиз, щоб встановити, як там що відбувалося. До того ж, призначено службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області. Призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської ЦРЛ для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора. Трохи згодом стає відомо, що результати аналізів крові, які мали підтвердити неадекватний стан мукачівського прокурора, виявили, що він тверезий. Воно й не дивно, якщо їх робили у Мукачівській ЦРЛ. Ми надали усі відповідні документи, які необхідні для неупередженої перевірки службової. Це перше. Друге, стосовно заборів аналізів, вони проводяться в етап, під час якого збираються два екземпляри цих аналізів, і наскільки нам відомо зараз, хоча це компетенція прокуратури, його було направлено на повторний аналіз. Чи можливий такий аналіз через стільки часу? Це залежить від того, як проводиться забір і як опломбовуються ємності для відповідних матеріалів. Аби з'ясувати та підтвердити те, чи насправді був його стан спокійним, адекватним, варто передивитися відеоматеріали, які були зафіксовані та оприлюднені одразу після події. Зважаючи на вище викладене, а також на те, що цей інцидент набув неабиякого резонансу, ми звернулись із відповідним запитом у Генпрокуратуру, аби отримати роз'яснення щодо ходу розслідування.